загальній школі ми вивчили 10 заповідей. І вчителі їх нам дуже просто пояснили, і ми їх легко запам'ятали. І ми хочемо і вас навчити цих 10 заповідей. Для цього нам потрібні ваші 10 пальців. Для першої заповіді підніміть вказівний палець вгору. І він вказує на Бога. А як звучить перша заповідь, зараз ми почуємо. Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, нехай не буде тобі інших богів передо мною. Для другої заповіді потрібно 2 пальця. Перехрестіть їх, і цей знак означає на заборону. А як звучить друга заповідь, ви зараз почуєте. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, що на землі долі, що у воді під землею, не уклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог зазрісний, що карає за провину батьків на синах третіх і четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене і чинить літьми лістисячам тих, хто любить мене і держиться моїми заповідями. Для третьої заповіді потрібні ваші 3 пальця. Покладіть їх на свої уста. А як звучить третя заповідь, нам зараз розкаже Ігор. Не призивай імені Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме ім'я його надаремно. Для четвертої заповіді нам потрібно 4 пальця, з яких ми зробимо ліжечко для 5-го пальця. А 5-й палець у нас буде відпочивати. І залишайтеся з нами, щоб почути 4-ту заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день 7-й – субота для Господа Бога твого. Не роби жодній праці ти і син твій та дочка твоя і раб твій та невільниця твоя і худоба твоя і приходько твій, що в брамах твоїх по 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня 7-го спочив, і тому поблагословив день, Господь поблагословив день суботній і освятив його. Для мене найцікавішою заповіддю була 5-та заповідь. Треба наші 5 пальців і зробити отак. Це означає віддавати честь. А кому ми будемо віддавати честь і шану, ми зараз почуємо. 5-та заповідь. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. 6-та заповідь потребує 6 пальців. А що вона означає, ми зараз почуємо. Не вбивай, не вбивай, не вбивай. Для 7-ї заповіді нам потрібно 7 пальців, 5 і 2. Вони ізображають чоловіка і жінку в домі. І вони не мають нікуди розлучатися до кінця життя. А як вона звучить, ви зараз почуєте. 7-ма заповідь – не чини перелюбу. 8-ма заповідь – вкрай важлива. Для цього нам потрібні 8 пальців. Але якщо ми порушимо 8-му заповідь, то попадемо в в'язницю. А 8-ма заповідь звучить так. Не кради. Щоб запам'ятати 9-ту заповідь, нам потрібно скласти пальчик. Один пальчик проти всіх. А як вона звучить зараз, нам розкаже Міша. 9-та заповідь – не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Для 10-ї заповіді нам потрібно 10 пальців, які постійно хочуть все більше і більше. А як звучить вона? Ми зараз почуємо.
Десята заповідь: не жадай ближнього свого, ані жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані все, що ближнього твого. Отже, давайте будемо виконувати 10 заповідей, і тоді нас Бог благословить.